Олександр Кучер намагається пресингувати футболісти збірної України. І тут забули зараз футболіста. Це Тіба Хатчинсон. Передача на правий фланг. Один в один оставляє. Це теж опасно. Це навіть з таким ігроком. Джексон. І м'яч у сітці воріт. Подивіться. Подивіться. Дуже опасно. Передаю, неважно, що ми бачимо. Ну, я думаю, зараз как бы холодный душ, который заставит наших игроков. Перша атака. Ну така дійсно планова атака збірної Канади на ворота української команди. І м'яч залітає у ворота. Джексон забиває. Сімон Джексон. Да, нельзя, как я предупреждал, оставлять один на один фланги. Вот тут опять говорит, как неизвестно, что он делал или передачу, или бил поворотом, а получилось очень хорошо. И послезнулся еще и пяток. Вот. Не, ну это подсказал, потому что не мог прыгать уже. Он не, ну, это неожиданный. Тут или передача, или удар, и мяч в сетке. И вот это первый как бы звоночек, что действительно необходимо включать обороты, потому что слабых соперников, как мы говорили, нету. Необходимо всегда играть в полную и за счет этого выиграть. Ну, тем, говорится, сейчас и сложнее, и интереснее, я думаю, мы увидим футбол. Идет коллективный отбор пытаться, да, уже идти всем. И... Ну, подивіться, зараз вискакує Сімпсон. Чотири чоловіка на і можна віддати передачу, вихід сам на сам, і подивіться, 0-2. 0-2 проти збірної Канади, і забиває... Оушен, здається, Хатчинсон. А ні, Атіба Хатчинсон, 13-й номер забиває Атіба Хатчинсон. Він відкрився зараз на позицію центр-форварда. Друга атака, і ми програємо вже з рахунком 0-2. Ну так, да, така вже неприємна ситуація. І зараз, я думаю, все далі і далі движеться ближе. Яка-то минута зараз у нас? 30-та. 30-та минута, вже 0-2. Я думаю, необходимо вже буде час робити якісь виводи і починати... 100% отобрали. Вот необходимо их на этой половине душить. Олійник. Ну, дріботимо. Дуже дрібно намагаються зіграти футболісти збірної України. Ну, дається Мілевський. Мілевський кидає м'яч на Алієв. Алієв. На Гусєва. Гусєв. Гусєв б'є. Стійка. Мілевський забиває. М'яч у ворота збірної. Канада забиває зараз. Артем Мілевський. Ну, так, говорив, повинен забити Гуєв, але опять йому не везе, то необхідно. Далі. Сборная Канады уже села, она все, сейчас необходимо дотушить. Я еще раз повторяю, чем больше контролирует мяч, они устают. Ну, зараз дивимося повтор. Мілевський скидає на Алієва. Алієв здорово продирається, прокидає м'яч на Гусєва. Гусєв повинен був тут віддати далі на Шевченка. Просто ну, повинен був. Ні, ну, коли м'яч забит ворота, ми вже після цього розбирати трудно. Головне, зараз не останавливатися на Васильникам і йти вперед. Тому що, як ми бачимо, канадці не та зборна, яка нам можна проігрувати. Ну, трудно, мы смотрим. Все футболисты сбирной Канады. Причем во вратарской площади, не в штрафной даже, а во вратарской площади. Можливо, слід віддати тому, хто би міг набігти, пробити. Вот так і є зараз, бачите, Тимощук набігає. Б'є Тимощук, гол! Анатолій Тимощук забиває. Є ще много времени, давайте. У 99-му матчі за національну збірну Анатолій Тимощук забиває м'яч. Лисяк вітає його тут, вся збірна. Ну так важко було сподіватися на те, що м'яч проріже оцей частокіл ніг, але все-таки не було. А і на чистокол, і на рикошети, на все, що угодно. І м'яч попадає. Головне правильно, що правильно розігнана ситуація. Правильно ми сказали ще раз, що раз всі ігроки стоять в районі вратарства, значить треба відкатувати м'яч. Тому все правильно зроблено. Ще 10 хвилин є. Ще